Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужний встав на коліна перед коханою та матір'ю полеглого героя України Дмитра Коцюбайло Давінчі під час вчорашньої церемонії прощання. Важко підібрати слова, сказав Залужний. Вони не допоможуть загасити білі втрати. Да Вінчі приєднався до нашої військової сім'ї 9 років тому. Зовсім молодий хлопець зі щирими очима, який нічого ніколи не боявся. Я добре знав Дмитра, навколо нього об'єднувалися люди зі спільною метою боротися за свою країну. Шлях до нашої перемоги дуже важливий, і ціна цієї перемоги життя наших воїнів. Дмитро Коцюбайло Вінчі, спи спокійно, друже, слава Україні. Нагадаємо, у п'ятницю 10 березня у столиці попрощалися із загиблим героєм України Дмитром Коцюбайлом. На псевдо Давінчі провести воїна в останню путь прийшли сотні людей. Про це повідомив журналіст Еспресо Дмитро Дідора близько першої години дня із Давінчі попрощалися на Майдані Незалежності. Серед присутніх на прощанні були головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний та міністр оборони Олексій Резніков. Також у церемонії прощання взяли участь президент України Володимир Зеленський. Та прем'єр-міністр Фінляндської республіки Санна Марін, яка перебуває в нашій країні з візитом, політики поклали квіти до труни Дмитра Коцюбайла та висловили співчуття його родині. Глава держави передав матері загиблого військовослужбовця Оксані Коцюбайло відзнаку Хрест бойових заслуг, якої її сина удостоїли посмертно за визначні особисті заслуги, захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу та вірність військовій присязі, заупокійна панахида за загиблим на війні з. Росію героєм України Дмитром Коцюбайлом відбулася в Михайлівському соборі в Києві. Дмитро Коцюбайло народився 1 листопада 1995 року в селі Задністрянському Івано-Франківської області. Чоловік брав участь в революції гідності, учасник російсько-української війни, зокрема командир взводу добровольців, 2014 тисячі та роти 2015. тисячі У 2014 році отримав важке поранення в Пісках Донецької області. В обличчя прилетів уламок снаряда, розірвавши губу та вибивши зуб. Іншим Ком були пошкоджені ребра, перебита ключиця, де медикам довелося встановлювати скріплювальну пластину. Через три місяці після одужання повернувся на фронт. Брав участь у визволенні Карлівки, селища Піскі, Авдіївки, а також у боях під Степанівкою, Савурмогилою, Старогнатівкою. 17 березня 2016 року, призначений командиром першої окремої штурмової роти вовки Давінчі, Дук ПС, переформатованої в батальйон. 7 березня 2023 року про загибель Давінчі повідомив Зеленський. 7 березня воїн отримав. Смертельне поранення під Бахмутом. Президент назвав Дмитра Коцюбайла людиною символом та людиною хоробрістю. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.